першому діловому новини в студії Анастасія Тітова. Вітаю вас. Справа Ігоря Гладковського, сина колишнього першого заступника секретаря Радбезу Олега Гладковського-Свинарчука, таки опиниться у судових кабінетах. Підготовче засідання призначили на 23 липня. Гладковського-молодшого звинувачують в отриманні майже мільйонного хабара. За даними слідства, у 2016-му до нього звернулися двоє знайомих з проханням вплинути на гендиректора Укрспецекспорту під час ухвалення рішення про надання безвідсоткової поворотної допомоги у 7 мільйонів гривень на користь Житомирського бронетанкового заводу. В той же час батько Ігоря Гладковського обіймав посади в РНБО та міжвідомчій комісії з питань оборонного промислового комплексу. Використовуючи зв'язки батька, Гладковському молодшому вдалося реалізувати схему і при цьому отримати неправомірну вигоду у 950 тисяч гривень. В Україні перевірять всі хімічно небезпечні підприємства. Таке розпорядження на тлі аварії на заводі «Рівнеазот» видав новопризначений міністр внутрішніх справ Денис Монастирський. Проводитимуть її спільно ДСНС, Держекології і Держпраці. Поліція ж за фактом вибуху відкрила кримінальне провадження. Деталі – далі у випуску. Внаслідок аварії на «Рівнеазот» обійшлося без загиблих і постраждалих. Працівники Держслужби з надзвичайних ситуацій перебувають на території підприємства про всяк випадок. Примітно, що лише місяць тому за рішенням суду був розірваний договір між «Рівнеазот» і ДСНС про організацію підрозділу рятувальників на підприємстві. Прокурори встановили, спецпризначенці надавали послуги з протипожежної і техногенної безпеки, а завод за це не розраховувався. Тож майже 4,5 мільйони боргу ДСНСівцям також повертали через суд. Ми готові до взаємодії, до ліквідації наслідків у разі їх виникнення. Екологічна ситуація поряд з промисловим об'єктом в межах норми. Держекоінспекція продовжує аналізувати проби повітря і ґрунту. А от гідрометцентр радить мешканцям Рівного не гуляти під дощем без парасольок. Адже хмара оксид азоту після аварії пішла в атмосферу. Найбільш вразливі групи – це з захворюваннями органів дихання, вже віку вже поважного. Люди, звісно, треба а – зачиняти вікна, б – не виходити на вулицю, поки не буде гарантована інформація про те, що ситуація нормалізувалась. На сайті групи «Остхем», до складу якої входить «Рівнеазот», яка належить Дмитру Фірташу, який ось вже 5 років переховується від слідства за кордоном, ми натрапили на повідомлення про те, як підприємство модернізовувалося під час тривалого простою. В ньому, зокрема, йдеться про великі капітальні ремонти в усіх основних та допоміжних цехах та на об'єктах міжцехових комунікацій. І ця інформація геть не відповідає тому, що на засіданні уряду озвучив новопризначений міністр внутрішніх справ Денис Монастирський. Підприємство функціонує з 69-го року. За попередньою інформацією, капітальний ремонт із заміною трубопроводів не відбувався останні десятиліття. Тому попередні причини можуть бути невідповідність матеріалу трубопроводу заявленим характеристикам виробника, а також корозія ділянки трубопроводу. І це не все. Дуже неоднозначно виглядає той факт, що «Рівнеазот» у встановленому порядку не повідомив про вибух екстрені служби. Адже під час засідання Комісії техногенної безпеки Рівненської територіальної громади стало відомо – поліція дізналася про аварію з анонімного дзвінка. Посади з невідповідністю. Лише 56% працівників митниці пройшли тестування під час експериментального проєкту. Йдеться про знання митного та антикорупційного законодавства, а також тести на загальні здібності і благонадійність. У той же час 10,5% митників взагалі виявилися непридатними до проходження служби. В тестуванні взяли участь 9048 співробітників. Найбільший відсоток пройдених успішних тестувань –
на Буковинській та Поліській митницях. Найвищий рівень благонадійності показали Подільська, Північна та Київська митниці. Найвищі результати знання законодавства показали Поліська, Буковинська, Дніпровська, Чорноморська та Енергетична митниці. В той же час найбільша кількість нерекомендованих для проходження служби осіб виявилася на Азовській митниці. А от СБУ тим часом затримала українця, який став першим офіційним піратом в історії нашої держави. Мешканець Миколаївщини спочатку влаштувався в міжнародну компанію з охорони комерційних суден від піратів, а потім захопив судно в Індійському океані і вимагав викуп за його звільнення. Погрожуючи зброєю команді судна, він вимагав зміни курсу і 500 тисяч доларів. Переговори тривали 4 дні. Після чого пірат повернувся на плавбазу охоронної компанії, захопив її арсенал і почав нові переговори. Цього разу вимагав 100 тисяч доларів. В кінцевому результаті його зупинили силою. Оскільки події відбувалися у відкритому морі, то пірата неможливо було притягнути до відповідальності. Тож викрили його тільки у Миколаєві. В Україні представили стратегію розвитку ринку віртуальних активів та почали готувати ДФС до аудиту. Детальніше про ці та інші новини компаній та ринків – далі у нашому огляді. Понад 2/3 земель України можуть стати зоною ризикованого землеробства при подальших змінах температури. У Мінагрополітики кажуть, що вже сьогодні кліматичні зони землеробства зсуваються на північ на сотні кілометрів. За останні 10 років температура зросла на понад 1 градус за Цельсієм. Загалом, додають, глобальна зміна клімату несе дуже великі загрози зниження продуктивності виробництва, втрат стійкості екосистем, погіршення якості життя людей. Тож, вважають за потрібне перехід до більш ощадливих засобів обробки ґрунту, а саме збільшення частки органічної продукції та реалізації політики зрошення та меліорації. Державна фіскальна служба готується до аудиту. Його мають провести до 25 серпня у зв'язку з ліквідацією відомства і створенням нового органу – Бюро економічної безпеки. Йдеться про матеріально-технічні ресурси відомства. Як відомо, БЕБ має запрацювати з 25 вересня. Вже наступного дня після запуску нової структури Державна фіскальна служба припинить своє існування. Стратегію розвитку ринку віртуальних активів до 2024 року представило Мінцифри. Серед основних завдань називають розробку термінології та підзаконних актів, просування токенізації реальних активів, створення освітніх матеріалів на базовому, вищому та галузевому рівнях. Також йдеться про запуск пілотного шлюзу фіат крипта тощо. Ухвалити закон про віртуальні активи і правила їхнього оподаткування в Україні планують до кінця року. Також йдеться і про запровадження політики боротьби з відмиванням грошей для біткоін-бірж і обмінників. Гречка та пшеничне борошно – лише вдома. Експорт зазначених товарів заборонила Білорусь, про що йдеться у спеціальній постанові Ради міністрів. При цьому продавати злакові культури не можна навіть країнам-партнерам по Євразійській економічній спільності. Разом із тим, обмеження не поширюються на вантажі, що переправляють як гуманітарну допомогу та на транзитні товари. Постанова набуде чинності за місяць після офіційного оприлюднення. Та діятиме поки 3 місяці. За потреби норму можуть і продовжити, наголошують у Мінську. Шпигунське програмне забезпечення могли встановити на телефон Еммануеля Макрона. Сенсаційну заяву оприлюднила газета «Ліо Монд». Мовляв, номер президента Франції фігурує серед тих, які начебто потрапили до спецслужб Марокко. І за якими ті стежили через шпигунський софт «Пегасус». Чи так це і якою була реакція Парижа на новини, мої колеги дізнавалися. За Еммануелем Макроном могли стежити через програму «Пегасус». Як повідомила газета «Ліо Монд», один із номерів, яким президент регулярно користується з 2017 року, фігурує в списку контактів, за якими начебто стежили спецслужби Марокко. Саме за допомогою відповідного софту. «Пегасус», із допомогою якого можна знімати інформацію з будь-якого телефону, ізраїльська компанія-розробник постачала спецслужбам із 2016 року. Окрім мобільного Макрона, припускають журналісти, хакери могли також зламати
придбати пристрої прем'єр-міністра Едуарда Філіпа та ще 14 урядовців. Якщо інформація підтвердиться, Париж уживатиме серйозних заходів, попередили в Єлисейському палаці. Тим паче, що раніше французька прокуратура вже відкривала розслідування за фактом імовірного використання шпигунського софту і таємного його встановлення на смартфонах. На цьому все. Більше інформації для вашого бізнесу є на сайті FBC.UA. Лишайтеся з першим діловим.